У першому домашньому матчі сезону баскетболісти Запоріжжя приймали одного з фаворитів сезону – столичний будівельник. На старті зустрічі кияни виправдали свій статус, повівши в рахунку 8-0. Але далі команда Станіслава Овдієнка вирівняла гру, виграла чверть 23-22 і вела після першої половини 45-42. Запорізьці не програли і третю чверть, зберігаючи плюс 3 перед вирішальним відрізком. Команди продовжували щільно йти в рахунку, і за півтори хвилини до завершення основної частини гри була нічия 83-83. На жаль, у найвідповідальніший момент головна зірка будівельника Джиан Клавел приніс своїй команді 4 очки поспіль, які стали визначальними у цьому протистоянні 86-90. Попри відмінну гру, запорізьці знову зазнали поразки, четвертої поспіль в сезоні. В конце игры как-то больше себя контролировать. Вот мне кажется, вот этот фактор, в котором нам надо прибавить, это самоконтроль, какая-то ментальная сила. Когда мы уставшие, мы все равно должны быть умными. Должны быть умной командой, которая контролирует темп, которая не спешит, когда не надо, которая все так же выкладывается в защите. Не завжди це вийшло. Ось такий результат. Після прикрої поразки від будівельника, запорізьці із ще більшим бажанням вийшли на другу домашню гру цього туру проти черкаських мавп. На жаль, не міг допомогти капітан команди Олександр Сізов, який травмувався. Поєдинок так само минув у рівній боротьбі. У першій половині лідер на майданчику змінювався 7 разів, але виграли її черкаські мавпи 44-39. Переломною стала третя чверть. Команда Станіслава Овдієнка надійно зіграла у захисті, пропустивши лише 11 очок. Так запорізьці отримали плюс 9 перед вирішальною 10-хвилинкою. Це була дуже важка гра для нас, у першу чергу психологічно. 4 поразки поспіль важко по нам вдарили, але ми були налаштовані на перемогу і робили все можливе для цього. Утримати перемогу в домашньому матчі перед рідними вболівальниками було справою честі. Проявивши усю свою волю та бажання потішити місцеву публіку, запорізьці нарешті здобули довгоочікувану першу перемогу в сезоні – 82-75. Поздравляю всіх наших болельщиків, наших земляків, руководство клубу, ігроків, тренерський штаб, всіх людей, які підтримують нас, тому що много людей вокруг команды, которые чувствуют, что нам нужна эта поддержка. У нас последняя победа на предсезонном турнире была месяц назад. И вот этот месяц тяжелый в ментальном плане, потому что тяжело без побед. Хотя парни понимают, что мы делаем все правильно, мы тренируемся правильно. Нам надо просто чего-то чуть-чуть не хватало. Пускай парни почувствуют этот вкус победы и с вот таким зарядом уверенность и позитивного настроя, позитивного какого-то мышления. Будем двигаться вперед все вместе. У наступному турі на команду Станіслава Овдієнка чекають виїзні матчі 15 жовтня із Тернополем і 17 жовтня з Київбаскетом. Руслан Левицький, ТВ5.